Добрий день, шанувальники та шанувальниці філософської думки. В 1794 році народився Петро Якович Чаадаєв, родоначальник російської релігійної філософії, публіцист. Головні твори Чаадаєва – «Філософські листи» 1836 року, «Апологія божевільного» 1837 року. Відійшов із життя Петро Якович Чаадаєв 1856 року. Онтологічні погляди Чаадаєва. Онтологічні погляди Чаадаєва ґрунтуються на об'єктивному ідеалізмі. В якості першооснови та рушійної сили розвитку всього сущого Чаадаєв приймав християнського Бога у православному обряді. Гносеологічні уявлення Чаадаєва виявилися у пошуку істини, справедливості, обставин, завдяки яким можливо адекватне пізнання світу. Філософ закликав дотримуватися всіх церковних обрядів, вправлятися у покірності, щоб зміцнювався розум. Помірний спосіб життя, вважав Чаадаєв, сприяє духовному розвитку. Методологічні позиції Петра Яковича Чаадаєва пов'язані з просвітницькою діяльністю та боротьбою за створення людських умов життя в Росії. Він всебічно розглядав шляхи, принципи, форми, методи та засоби, щоб схилити самодержавство до переходу від деспотичного до демократичного суспільного ладу. І радив цареві та його оточенню асимілювати все найцінніше в Європі. Проблема людини. Проблема людини з російським лицем знаходиться в центрі уваги Чаадаєва. Він критикує кріпосне право, звертається до царя Олександра І з пропозицією реформування прогнилого режиму самодержавної влади. Але тривала розмова з царем остаточно прояснила, хто є хто. Після цієї бесіди Чаадаєв втратив надії на належний шлях на поєднання особистої кар'єри з державними перетвореннями. Проблеми реформування суспільного життя в Росії були викликані патріотичним поривом у війні 1812 року. Чаадаєв – герой Бородіна, учасник численних битв, світлі бачення та пережитого замислювався над долею світової історії, над загальнокультурними процесами та суспільно-політичними проблемами своєї батьківщини, яка за Чаадаєвим нічого не дала світу, нічому не навчила його, не внесла жодної ідеї в масу, ідеї людських. Росіяни одинокі в світі за Чаадаєвим. Жили і живуть лише для того, щоб дати якийсь
важливый урок майбутнім пакаленням. Разам з тым Чадаев расхваліваў Заходную Европу, говорячи, що там ідеї обов'язку, справедливості, права, порядка народилися із самих подій, які створило суспільство. Чадаєв також хвалив католицьку церкву на Заході, яка в 19 столітті виявилася поборницею просвіти та свободи. Чадаєв також захоплювався свободою духу російського народу, який має всі підстави, щоб воювати, виконувати у світі місію, яка визначена йому Богом. Аксіологічні уподобання Чадаєва пов'язані з пошуком істини всупереч офіційній думці можновладців. Мислитель вірив у світлий ідеал такого суспільного устрою і такого шляху розвитку, коли всі народи здобудуть освіту і свободу. Праксіологічні орієнтири Чадаєва. Праксіологічні орієнтири Чадаєва відчуваємо в його вірі у велике майбутнє Росії. Чадаєв був у близьких стосунках з керівниками Північного Союзу декабристів. Але він завжди виступав проти насильницьких методів боротьби за свободу, рівність і братерство народів Російської імперії. Деякі висновки до Чадаєва. Петро Якович Чадаєв, філософ, декабрист моністичного об'єктивно-ідеалістичного напряму. Чадаєв – філософ-просвітник, реформатор, смілива людина, герой Бородіна. Третє. Чадаєв – борець проти апологетики російського царизму. Борець за істину в усьому. Борець за освіту і свободу всіх народів царської Росії. Четверте. Чадаєв прагнув на тлі царського самодержавства втілити в життя гасла буржуазної французької революції – свободи, ліберте, рівності, егаліте, братерства, фразерноте мирним шляхом. Дякую за увагу. До побачення.